Це ви, крихітний чоловічок, що переслідував мене? До вашого відома, я цілком адекватного розміру і зросту, як на Умпа-Лумпа. На Умпах-Томпа? Дозвольте освіжити вашу пам'ять. А можна якось без цього? Запізно. Я вже танцюю. А Умпа-Лумпи не спиняються. Умпа-лумпа, думпа-ті-ду, вам про нове я кіно розкажу. Пані та панове, мене звати Кіно-Мозок. Я, бачите, трохи фантазер, трохи кінознавець, а ще веду свій канал. І сьогодні я вам розкажу про нову казкову прем'єру під назвою «Вонка». За традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за атмосферу, а також за один недолік фільму, який, на жаль, не дав мені поставити йому 10. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте. У жовтні 2016 року Warner Bros придбала права на персонажа Віллі Вонки від Роальда Даля. У 2018 році було оголошено, що фільм стане приквелом до роману 64-го року «Чарлі і шоколадна фабрика». Основні зйомки розпочалися у Великій Британії у вересні 2021-го, більшість яких проходила на Warner Bros Studios у Вотфорді. А тепер, з вашого дозволу, я трошки відхилюся від теми і розкажу, чому ж я так чекав на цей фільм і до чого тут, власне, нещодавне бажання. Якщо ви дивилися мій огляд на мультфільм, то пам'ятаєте, як я казав, що мої очікування були пов'язані з тим, що його робили творці «Крижаного серця». З «Вонкою» та ж сама історія. Режисером фільму став Пол Кінг, який раніше подарував нам казкову історію про балакучого ведмедика Паддінгтона, з яким фільм справді має багато спільного, але про це я розкажу у розділах 3 та 4. Отже, після того, як мене розчарувало бажання, моє очікування Вонки стало набагато стриманішим. Але дізнатися, чи було воно виправданим, ви зможете у кінці відео. Забігаючи наперед, скажу, що тут не обійшовся без ложки дьогтю, до чого повернемося у розділі 5. Фільм розповідає історію ще молодого та наївного Віллі Вонки, до того, як він відкрив свою знамениту шоколадну фабрику. 7 років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності. Я, бачите, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад. За сюжетом Віллі прибуває до маленького містечка на морському узбережжі, де сподівається відкрити власну крамницю і продавати людям найкращий у світі шоколад. Однак виявляється, що його справжній мотив набагато більш особистий і зворушливий, але про це вам краще дізнатися з самого фільму. Перед глядачами постає театр абсурду, де усе крутиться навколо шоколаду, де людей не дивує магія, але при цьому їм чомусь заборонено мріяти. Не продаєш шоколаду – не відкриєш крамницю. Не маєш крамниці – ніде продавати шоколад. Марити наяву заборонено. А містечком керує нещадний шоколадний картель, який усуває конкурентів під виглядом нещасних випадків і дає усім хабарі у шоколадній валюті. Ацес! За останні 2 тижні я кілограмів 70 набрав. Одним словом, мрія Петра Олексійовича. Серйозно, я не перестаю дивуватися, як кінороби, самі того не розуміючи, створюють паралелі з нашою країною. Чи може ми самі ці паралелі несвідомо шукаємо? Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А тим часом... Роль Віллі Вонки зіграв Тімоті Шаламе, і він у цій ролі просто таки блищить і сяє, бо потрапляння в образ 100%. Тут, до речі, і починаються схожості з Паддінгтоном, бо з нього у цей фільм перекочувала чи не половина акторів. Рахуйте. Саллі Хокінс у ролі матері Віллі, Г'ю Грант у ролі Умпа-Лумпа, Саймон Фарнабі у ролі охоронця з зоопарку, Том Девіс у ролі кавалера місіс Пралкінс, Мет Лукас, який зіграв таксиста з кодексом честі у першому Паддінгтоні, тут зіграв одного з керівників шококартеля. І це тільки ті, хто кинувся мені в очі. Не здивуюся, якщо я ще когось пропустив. Крім них у фільмі задіяні ще два знайомих обличчя. Роуен Аткінсон у ролі пастора та Джим Картер, якого впізнають усі шанувальники аббатства Даунтон. Словом, як ви бачите, акторський склад у фільмі ударний. Що, варто зазначити, могло б слугувати приводом для занепокоєння, адже відомий у кінематографі прийом – зібрати крутих акторів, щоб за їхній рахунок приховати не дуже вдалий сюжет. Але не в цьому випадку. Щоправда, ота ложка дьогтю, яку я згадував раніше, пов'язана, як не дивно, саме з акторським складом. Але до цього повернемося у розділі номер 5. Загалом її можна описати однією фразою. Люблю чари. І це друга схожість даної картини з Паддінгтоном, адже обидві наповнені однаковою атмосферою казки та магії. Різниця, однак, полягає у головній темі, яку вони розкривають. У Паддінгтоні це була важливість сім'ї та любові, а тут слідування своїм мріям. Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою. Обіцяю, мамо. Яскраву картинку чудово доповнюють пісні, які спеціально для фільму написав соліст британського поп-рок-гурту The Divine Comedy Ніл Хеннон. Плюс те, що у фільмі за сюжетом зима, а у нас за вікном грудень, робить його ідеальним подарунком до прийдешніх свят для усіх любителів кіно. Якби сюжет ще пов'язали з Різдвом, було б взагалі ідеально. Наприклад, так, що в кінці фільму настає свято, і Віллі ставить для містян ялинку, яку прикрашає шоколадними іграшками. А ось і та сама ложка дьогтю, яка полягає у змарнованому потенціалі. Як я вже казав, у ролі Умпа-Лумпа виступає аж цілий Г'ю Грант. А коли на екрані з'явився Роуен Аткінсон, увесь зал почав реготати просто від його появи, ще до того, як він щось сказав чи зробив. Але, на превеликий жаль, обох акторів не використали наповну, бо з'являються вони у фільмі хоч і яскраво, але зовсім ненадовго. Для кожного з них варто було б прописати окрему гумористичну сюжетну лінію, бо знаючи талант самого тільки Аткінсона, якби таке зробили, то глядачі б просто лежали, а людям з низьким гумористичним порогом довелося б бігти до вбиральні. Не можна сказати, що це псує враження від фільму, але уявіть собі велику шоколадку з горішками, у яку цих самих горішків поклали лише 5 штучок. Вона, звісно, залишиться такою ж смачною, але також буде і оце відчуття недоданості. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це сюжет, акторський склад, казкова атмосфера та класні пісні. Тоді як мінус – невикористаний потенціал двох мастодонтів своєї справи. Тож від мене фільм отримує 8 з 10 і однозначну рекомендацію до перегляду на великому екрані. Особливо з маленькими дітьми, адже фільм сподобається не тільки їм, але й батькам. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чи ходили ви вже на фільм, які ваші враження від нього. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої з вами якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!